те, що ставлення до прайдів, маршів на захист прав сексуальних меншин в Україні стає толерантнішим, великою мірою і її заслуга. Олена Глоба – мама хлопця гея. Уже 4 роки 53-річна жінка бореться за права ЛГБТ і щомісяця влаштовує зустрічі з батьками, чиї діти належать до сексуальних меншин, щоб допомогти їм жити з такою часто шокуючою для них правдою. Ну, це точно врождене, це не міняється. Олена добре пам'ятає ці відчуття. 13 років тому її син-підліток, тоді йому було 14, зізнався їй у своїй сексуальній орієнтації. Я щось думала, що це вибір, що він сам зробив такий вибір, я ніяк не могла перший час зрозуміти, чому він його зробив. Де моя провина? У мене таке було. Де моя провина? Де провина його в такому виборі? На той час Олена працювала викладачкою англійської мови у Полтавському університеті і вважала себе прогресивною мамою. Утім, їй знадобилося довгих 8 років, аби позбутися гомофобії. Нині Олена розуміє, це втрачений час, який краще було б присвятити підтримці сина. Саме тому, що хоче допомогти іншим мамам не робити її помилок, і створила організацію «Терго» у перекладі з латини «Тил». Він сказав це так спокійно, з посмішкою. Для нього це було щось цілком звичне. А для мене це був, звичайно, шок. Перша думка – а як же внуки, що я залишусь тепер без внуків? Окрім щомісячних зустрічей з батьками ЛГБТ-дітей, вона влаштовує майстер-класи з толерантності для викладачів вишів та наукові обговорення у колах психологів. Більшість таких проєктів фінансує Німецьке товариство міжнародного співробітництва. Батьки, які напряму дуже відкрито говорять про те, що у них є ЛГБТ-діти, це такі штучні особистості, яких можна порахувати на пальцях однієї руки, і пані Олена – одна з них. Олена не розуміє, чому тоді, як у цивілізованому світі, політики та інші публічні люди не приховують своєї орієнтації, в Україні ця тема досі табу. Перший, хто відкрито про це заговорив з трибуни Верховної Ради, був її син. Він закликав депутатів прийняти антидискримінаційне законодавство. Будучи відкритим геєм 16 років, я особисто зустрівся з дискримінацією. Починаючи з школи, я відчував на собі і цькування, і переслідування. Мене й били, і в 16 років мене вигнали з власної родини тільки через те, що батьки вважали, що я хворий. Нині в Олени та її сина дружні стосунки. Утім, бачаться вони нечасто. Богдан виїхав у США, бо, за словами мами, втомився жити у власній країні не своїм життям. Сама ж Олена планує й далі тиснути на політиків та лобіювати ухвалення законів про захист прав ЛГБТ. Коли я от чую всіх, говорять, та це що до цього ще далеко. Мені, знаєте, мені прямо аж болить. Як це далеко, коли у людини одне життя, у моєї дитини одне життя, її ніколи там чекати, коли ми в уряд щось вирішить. Ну чи його важко вирішити? Як уже примірники таких законів є в інших странах. Навіщо так довго з цим тягнути? За 4 роки понад 200 батьків звернулися по допомогу до Терго. І з часом більшість з них стають активними захисниками ЛГБТ-спільноти. Саме це стимулює Олену рухатися далі.